Привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Сьогодні я готую дріжджові панкейки з м'ясним фаршем. Для начинки панкейків смолила м'ясо на м'ясорубці і порізала на дрібні кубики цибулю. Цибулю підсмажуємо на олії до золотистого кольору. Додаємо до м'яса, солимо та перчимо. Щоб начинка не була сухою, доливаємо кип'яченої води. Для приготування тіста беру 1,5 склянки свіжого молока і нагріваю на плиті. До теплого молока додаю 15 грам дріжджів. Неповну чайну ложку солі і 1 столову ложку цукру. Збиваю 2 жовтки. Просіюю борошно і добре збиваю вінчиком. Додаю збиті білки і старанно перемішуємо. Готове тісто накриваю рушничком. Занурюємо ложку в воду перед кожним накиданням тіста.